Для шкіл та вишів країни цього року багато чого було вперше. Уперше почали вчитися онлайн, таким же чином перевіряли знання та здавали пробне ЗНО. Які результати цієї вимушеної зміни формату навчання та чи зможуть учні шкіл 1 вересня повернутися у класи? Про це сьогодні ми поговоримо з директоркою школи номер 21, головою педагогічної ради при міському голові Дніпра Антоніною Змієнко. Вітаю вас. Учні шкіл з цього року завершили навчальний рік незвичайно онлайн. Розкажіть, які результати цього незвичного такого процесу навчання дистанційно? Дійсно, ми вперше знаходимося на загальнонаціональному карантині, і майже третину освітнього процесу ми провели в режимі дистанційної освіти. Але, не дивлячись на це, 5469 випускників загальноосвітніх закладів здобудуть свідоцтво про повну загальну середню освіту, і серед них 208 медалістів золотих та 69 срібних. Надолужувати доведеться знання, які отримували онлайн? Звісно, з початку вересня передбачено корекційні плани, які складуть вчителі, для того, щоб надолужити ті прогалини, які були у учнів певні під час дистанційної освіти. Що це за програми, якщо можна дізнатися детальніше? Детальніше це ми в кінці року провели підсумкові роботи, контрольні, тематичні, лабораторні, виявили знання, провели моніторинг знань учнів, і на підставі цього моніторингу ми виявили теми, які недостатньо були засвоєні певними учнями. Тому для одних учнів складена буде індивідуальна програма, інші повторять якісь теми, детально більше їх вивчать разом з вчителем і з його підтримкою. Завершився навчальний рік і зараз повним ходом готуються до ЗНО. Чи готові школи зараз приймати учнів і взагалі чи відбудеться ДПА цього року? ЗНО стартує вже завтра. Відбудеться очно 25 червня. Всі наші випускники, які планують цього року вступати до вищих навчальних закладів, ідуть до пунктів зовнішнього незалежного оцінювання, які в нашій школі, в наших школах 38, ті, які підпорядковані Департаменту гуманітарної освіти міськради. Але 18 червня Верховна Рада прийняла закон щодо змін закону про деяких окремих питань щодо завершення 19-20 навчального року, згідно якого учнів випускників цього року звільнили від проходження державної підсумкової атестації. І лише ті учні, які бажають пройти її форми ЗНО, можуть написати заяву повнолітні або їх батьки та пройти державну підсумкову атестацію і зробити запис в додатку до свого свідоцтва. Які вимоги до шкіл, які будуть проводити у себе підсумкову ось атестацію і ЗНО? Ці пункти існують давно, але в цьому році вони особливі, тому що ми знаходимося в умовах адаптивного карантину. І, звісно, Держпродспоживслужба перевірила вже на сьогоднішній день всі ці навчальні заклади до того, щоб вони були безпечні для учнів. Розроблено цілий ряд заходів, і ці всі пункти забезпечені масками, піометрами, дезінфекціями, комунікаційними заходами, засобами, розроблено план підготовки, збереження дистанції в 1,2 метри, не більше 15 учнів в одній аудиторії, а також розроблено план відвідування, як буде черга йти, для того, щоб не відбувалося скупчення. Уже всі ці заклади пройшли перевірку і вони повністю готові до завтрашнього дня. Чи плануєте відкривати цього року шкільні табори і як будете урізноманітнювати дозвілля дітей влітку? На жаль, до 31 липня карантин подовжено. Тому постановою Кабінету міністрів номер 500 заборонено відкриття дитячих оздоровчих таборів. Тому ми пропонуємо в цьому році дітям відпочити або у бабусі в селі, або з батьками на дачі. І масових заходів і заходів дозвілля для дітей в цьому році, по крайній мірі, до 31 липня не буде. Як будуть приймати цього року документи для зарахування у перші класи? Як і завжди, ми користуємося наказом МОН номер 367. Але в цьому році, знову ж, певні відступи
В цьому році прийом дітей відбувається за гнучкою системою. Ми відійшли від приймання наразі документів очно і приймаємо їх в електронному вигляді. Батьки можуть подати свої документи або на електронну пошту навчального закладу, за яким вони закріплені, або на електронному сайті електронне зарахування дітей до першого класу. На сьогоднішній день більшість шкіл вже здійснили зарахування дітей. На 1 червня першочергові діти, які мають першочергове право на зарахування, вже зараховані. Списки їх опубліковані на сайті школи. А на сьогоднішній день іде зарахування на вільні місця. Тож батьки можуть скористатися своїм правом і надати на електронну адресу школи свою заяву. В соцмережах поширюється інформація про те, що з 1 вересня діти можуть також продовжити вчитися онлайн. Чи можливий такий варіант? Ну, в цьому році багато викликів. По-перше, для випускників. Вони перше, третину прийшли на дистанційній освіті. Друге, вони не змогли пройти пробне тестування, те, яке давало їм можливість адаптуватися. Третє, вони завтра розпочинають здавати ЗНО в масках. Це багато викликів. Дистанційна освіта надала нам великого навантаження не тільки вчителям, але і батькам. Тому, звісно, в мережах ширяться чутки, і батьки незадоволені з того, що можливе дистанційна освіта. Тому вчора ви бачили виконувач обов'язки міністра Мандзій давала пояснення, що МОН не планує дистанційної освіти з 1 вересня 2020 року. Але все буде залежати від того, як буде розповсюджуватися хвороба і чи буде у нас продовжено карантин. Дуже вам дякую, що завітали сьогодні до нас. Сподіваюся, що віруси відступлять. Чи продовжиться онлайн-навчання для школярів з 1 вересня та чи результативні знання отримані дистанційно? Про це сьогодні ми говорили з директоркою школи номер 21 і одночасно головою педагогічної ради при міському голові Дніпра Антоніною Змієнко.